Доброго дня, шановні колеги, члени комітету та запрошені. Починаємо засідання в режимі відеоконференції. Частина народних депутатів буде брати участь в засіданні в режимі відеозв'язку, а частина членів комітету присутня в залі засідань комітету. В режимі відеоконференції беруть участь міністр інфраструктури України Криклій Владислав Артурович та перший заступник міністра інфраструктури України Абрамович Дмитро Васильович. Переходимо до питання першого порядку денного. Щодо пропозиції Міністерства інфраструктури України до проєкту плану пріоритетних дій уряду на 2020 рік. До Комітету з питань транспорту та інфраструктури надійшла пропозиція Міністерства інфраструктури України до проєкту плану пріоритетних дій уряду на 2020 рік. Пропозиції були надіслані народним депутатам України, членам комітету та опрацьовані ними. Від членів комітету були подані зауваження до зазначеного документу. За результатами опрацювання пропозицій Міністерства Мінінфраструктури до проєкту плану пріоритетних дій уряду на 2020 рік комітетам пропонується низка зауважень та доповнень. Я пропоную надати слово першому замміністру. Будь ласка. Дмитро Васильович. Так, чую вас. Дякую, Юрій Григорович. Шановні члени народних депутатів, члени комітету, як все вірно сказано, Міністерством інфраструктури на виконання доручення відповідного Кабінету міністрів з урахуванням пріоритетів завдань, визначеним нацпланом і транспортною стратегією України до 30-го року, угоди про асоціацію, а також враховуючи актуальні питання і виклики сьогодення, пов'язані з гострою респіраторною хворобою COVID-19, боротьбу з її негативними наслідками, розроблено пропозиції, називаємо це так, до проєкту плану пріоритетних дій уряду на 2020 рік, які безпосередньо стосуються нашого міністерства. Ті пропозиції надіслані були шановним членам, голові нашого профільного комітету, на опрацювання отримано зауваження та пропозиції. Дуже вам за це дякуємо, тому що ми для цього саме те і робили. Тобто ваша позиція для нас дуже важлива. І які ми опрацювали? Ми надіслали вже до комітету. Ми надіслали вже до комітету доопрацьовану редакцію нашого проєкту плану, знову ж таки, пріоритетних дій. Чому проєкту? Тому що він відповідно буде затверджений ще Кабінетом міністрів. Тому ми побачимо більш комплексний документ, де буде не тільки наше міністерство, але тим не менше опрацьовано здебільшого. Ваші зауваження комітету і пропозиції були враховані, і тому ми готові зараз їх обговорити. Структурно пропозиції Мінінфраструктури в плані були розділені за наступними напрямами: безпека на транспорті, авіаційний транспорт, залізничний транспорт, водний транспорт, дорожнє господарство, автомобільне перевезення, міський електричний транспорт та поштовий зв'язок. Окремо хочу зазначити, щоб шановних членів комітету потім це не збентежило, що вчора лише нам майже там вночі були надіслані нові вимоги до плану пріоритетних дій уряду від секретаріату Кабінету міністрів, але це каже, і ми їх так швиденько відпрацювали, лише про зміну форми подання цього плану, а не суті. Тому гадаю, що ми можемо плідно попрацювати над вашими зауваженнями. Суть не зміниться, да? Навіть якщо ви пізніше побачите трішки трансформований документ по формі. Якщо голова комітету дозволить, то є пропозиція рухатись по напрямкам, і ми готові надати окремі коментарі по вашим зауваженням. Степ-бай-степ, як то кажуть. Дякую. Дякую. Пропоную почати з пропозицій та зауважень по залізній дорозі.
вже не транспорт. Пропозиція комітету за напрямом 1 короткострокові заходи за першими двома завданнями доповнити графами джерело обсягів фінансування. Враховано, додали суть, яка, який орієнтовний обсяг фінансування буде потрібен Укрзалізниці на подолання ковіду і заходів, які вони вживають. Тобто, що в нас зараз є? Є додаткові витрати на забезпечення протиепідзаходами, санітарними заходами, миють поїзди, персонал, відповідно, в цьому контексті захищають перше. Друге, є в нас категорії, ви знаєте, що в нас є обмеження по руху пасажирки, але є категорії громадян, наших співгромадян, які користуються залізничним транспортом, починаючи від безпосередньо співробітників Укрзалізниці, закінчуючи медпрацівниками, працівниками правоохоронних органів і окремі підприємства, які вже звернулись до АТУЗ і до нас відповідно, отримали дозволи в маршрутах, які запропоновані Укрзалізницею, доставляти своїх співробітників до робочих місць. Комбінована є система, в деяких випадках, вірніше, підприємство оплачує самостійно перевезення цих громадян, тут нам це не давить на витратну частину, а в інших випадках Укрзалізниця власним коштом поки що покриває. Потім пропонуємо, що ми це покриємо, в тому числі грошами зі стартфонду. Зараз пропозиція комітету була прорахувати, скільки нам грошей буде потрібно до кінця року. Важко спрогнозувати, тому що ми не знаємо, коли коронавірус закінчиться, по-перше. По-друге, кого ще ми будемо возити цим транспортом, які заходи вживатимуться. Але окремо зазначимо, ми це зазначили в нашій формі, що в нас вже Укрзалізниця за квітень місяць порахувала, що додаткових витрат є на 38 мільйонів гривень від того, що я вам сказав, і окремо на сандіпід заходи 3,3 мільйони. Тобто додали це в форму. Джерела покриття, як я сказав, це власні кошти УЗ, став фонд і окремо покривається підприємствами, які возять своїх співробітників. Друге зауваження. Супроводження проєктів, законів, додати в план заходів про внутрішній водний транспорт і про залізничний транспорт. Це зауваження враховано, є в плані заходів відповідний захід. Тобто супроводження Міністерством у Верховній Раді відповідних законопроєктів. Далі, якщо коротко, зауваження, яке стосувалося щодо відображення суспільно важливих перевезень, як окремий захід чи окремий проєкт закону в нашому плані заходів. Хочемо сказати, що по суті підтримується і фактично враховано шляхом, ми відобразили, що в нас є закон про залізничний транспорт, стаття 10, вірніше проєкт закону, цього законопроєкту, воно називається «Організація суспільно важливих перевезень пасажирів залізничним транспортом», є в цьому проєкті. Тобто ми кажемо, що ми врахували це таким чином. ПІСО є в нашому проєкті, у вашому проєкті закону, закону, який ми будемо супроводжувати в Раді. Далі, малодіяльні станції, пропозиція від комітету, врахували пропозицію, редакційно поправили, інтегрували в план заходів, можете це побачити. Далі, контроль і посилення контролю та нагляду з боку держави за діяльністю підприємств залізничного транспорту. Пропозиція комітету підтримується по суті, але, на жаль, не інтегрували відверто в
в запропонованій редакції в план заходів. Чому? Тому що окремі функції з контролю передбачені в проєкті закону про залізничний транспорт, який ми будемо супроводжувати і відобразили це в плані. І друге, що в нас є базові два закони про акціонерні товариства і про засади державного нагляду контролю господарської діяльності, які так само покривають ці питання, і вони вже, ну кажучи, виконуються, і для нас є, є договор. Питання далі. Технічне переоснащення залізничного транспорту і оновлення рухомого складу. Ми збільшили кількість, тут стосувалось капітальних ремонтів і модернізації. Була вказана цифра 70, ця цифра 70 закладалась в проєкт фінансового плану «Укрзалізниці». Проговоривши з УЗ, ми її збільшили до 100, ще редакційно доопрацюємо те, на що ми виходимо. Питання, ну, зрозуміле, що дзеркально стосувалось оновлення рухомого складу, оскільки ми його не зазначали в там, як дизель поїзди всім відомі, так і електровози, якщо ми кажемо там потенційно про ВТ та електровози, потенційний конкурс, його тут немає, тому що план на 2020, скоріш за все, перші ці локомотиви ми не побачимо, тому його нема. А по суті ваших пропозицій збільшили кількість ремонтів і модернізації до 100. Прибрати при цьому 28, це цифра, яка звучить по вагонах і по трьох дизель-поїздах. Знову ж таки, з наших пропозицій не прибирали. Чому? Тому що є позиція президента України, озвучена на Крюківському вагонобудівному. І те, на що ми вже вийшли з Крюкова, ми інтегрували сюди в план. Тобто 28 по вагонах і 3 дизель-поїзди зафіксували мінімально на цьому рівні. Буде більше, будемо дуже цьому сприяти і радити. Да? Наступне зауваження комітету. 400 кілометрів колії. Підтримується, знову ж таки, по суті, змінили з 400 на більше 400. Чому не можемо поставити більш конкретне значення? Тому що об'єктивно питання ремонту колії закладається восени на наступний рік. І взимку, наприклад, вже ведуться підготовчі роботи для того, щоб цю колію можна було, ну, знову ж таки, ремонтувати. Тобто підготовлюється і технічна документація, і вже закладаються процеси по, ну, відповідних роботах. Вони вже закладені. Тобто нам зараз, в квітні, важко вже змінити цю цифру суттєво в бік збільшення, тому що якщо взимку ми не провели підготовчі роботи, то відповідно зараз ми там сотні кілометрів не додамо, але будемо враховувати і восени будемо готувати пропозиції на наступний рік. Знову ж таки, будемо дискутувати і обговорювати, скажімо так, цю кількість кілометрів колії модернізованої або нової. І останнє в цьому блоці по залізничному транспорту зауваження чи пропозиція, знову ж таки, стосується ПІСО, суспільно важливих перевезень. Повертаємось, знову ж таки, стаття 10 проєкту закону про залізничний транспорт, супроводження якого, повторююсь, передбачено цим нашим планом заходів, передбачає ПІСО. Це по залізничному транспорту. Якщо є щось, якщо є потреба щось прокоментувати, будь ласка. Комітету запитання є? Є. Будь ласка. Доброго дня всім. Олександр Скічко.
Є два запитання в мене. Перше, зокрема, другого пункту підвищення фінансової ефективності діяльності залізничного транспорту. Це мова йде про заключення контрактів з консалтинговою компанією щодо проведення робіт. Травень-грудень місяць. В мене є все ж таки пропозиція, якщо комітет підтримує. Я вважаю, що в «Укрзалізниці» і взагалі в структурі є величезна кількість спеціалістів, зокрема і високооплачуємих з наглядової ради, члени правління, які на сьогоднішній момент в змозі зробити самостійний консалтинг, враховуючи те, що нам потрібно максимально зменшити видатки. Тому в мене пропозиція все ж таки «Укрзалізниці» спромогтися самостійно провести консалтинги і вирішити питання саме по ефективності, якщо це можливо, власними силами, задля зменшення коштів не на операційну діяльність. І друге питання відразу тоді по приватній тязі. Там сказано, що впровадження приватного пілотного проєкту заплановано на березень-грудень місяць. Наскільки я пам'ятаю, в попередніх планах кінцевий термін стояв березень місяць 2020 року. Якщо можна просто прокоментувати, чому це не сталося, чому відбувається затримка, з якої причини, з чиєї вини? Дякую. Спробуємо відповісти. Вибачаємо за те, що не все почули відверто. Дуже поганий зв'язок, але тим не менше, почнемо другого питання, приватна тяга. Приватна тяга, експериментальний проєкт, якщо можна, я тоді поставлю, щоб ви знали. Року, постановою уряду, на сьогоднішній день міністерством сформовано відповідну комісію, по-перше, і по-друге, визначено порядок роботи цієї комісії і, відповідно, з минулого тижня ми почали збирати заявки від потенційних учасників і зацікавлених сторін на участь у відповідному експериментальному процесі. Заважали у тому числі, ну ви розумієте, є юридичні речі, тобто нам треба було юстувати всі проекти, і є класичні речі, закінчуючи COVID-19, тому що людей відверто треба зібрати, це по-перше, а по-друге, навіть учасники проекту зараз знаходяться в такому самому стані, як більшість підприємств України на віддаленій роботі і таке інше. Але, знову ж таки, акцент, з минулого тижня почали збирати пропозиції. Комісія перше засідання, гадаю, що проведе протягом наступного тижня. Я перепрошую, я тоді повторю, якщо можна, коротко, буквально, по двом питанням. По приватній тязі, я розумію ситуацію зараз, яка склалася, тому в мене більше питання на те, що в нас в попередніх планах стояв в графіку березень місяць 2020 року. Питання було в тому, які причини, чому не встигли, чому так сталося, і хто є гальмує цей процес, і хто безпосередньо в цьому винен. А перше питання було про фінансування по консалтингу. Там у вас другий пункт – консалтинг сторонніх компаній. Я хочу сказати свою особисту думку і сподіваюся, комітет підтримує на те, що в умовах карантину, в умовах, які зараз опинилась «Укрзалізниця», просив би розглянути доцільність самостійно вирішувати питання підвищення ефективності без залучення сторонніх організацій і високооплачуваних тендерів і високоплачених компаній, тому що ми маємо величезну кількість спеціалістів, наглядова рада, правління, які, як на мене, мають всі сьогодні необхідні можливості для того, щоб вирішувати питання. Тому в умовах карантину все ж таки просив би розглянути питання і зняти це з плану, і просив би «Укрзалізницю» в першу чергу використовувати кошти на операційну діяльність, а вже підвищення ефективності за рахунок власних сил і висококваліфікованих спеціалістів, які там є. Дякую. Дякуємо, краще чути, почули запитання. Ще раз акцентуємо, комісія зараз вже працює, приймаємо заявки. Одна заявка навіть є в нас на приватну тягу. Терміни, передбачені регламентом, буде розглянути і приймемо рішення.
березень. У нас, да, у нас, я по Талі інформував, заяву, що відкриття ринку і початок експерименту починається березня місяця до грудня буде тривати. Ну, власне, зрозуміло, що з яких причин у нас фактично перенесли ці дати, вони змістилися там у нас на місяць-півтори, тому що компанії, які хотіли приймати участь, попросили це зробити. Тому що, а, вони не мали можливості локомотиви забирати, бо зрозуміло, був режим перетинний до сих пір. Є компанії, які подають заявки і просять там теж по пасажирським перевезенням, бо у нас громадян України наразі не випускають без погоджень з МЗС. Друге, маршрути до сих пір там теж, які вони хочуть погодити, зараз якраз в рамках комісії це все відпрацьовується. Тому фактично тут у нас збій початку, ну, в межах там місяця двох, виключно через ці коронаобмежувальні заходи. Суто технічно. Що стосується Deutsche Bahn, пане Олександре, якщо так говорити коротенько, ви пам'ятаєте цю пропозицію по аудиту, яка стала фактично продовженням логічним там тих меморандумів двох підписаних, але повністю підтримуємо, що наразі це є недоцільним за умови відсутності обігових коштів Укрзалізниці, дефіциту і точно інших першочергових потреб. І саме головне, знову ж таки, за відсутності можливості в'їзду іноземним громадянам, тим самим німцям до Чебану або іншим консультантам до України, це є недоцільним і точно необхідно це розглянути і перенести. І ймовірніше, це вже не в цьому році, тому що важко поки прогнозувати, коли ми зможемо там нормалізувати там відкриття кордонів для спокійного перетину як в Україну, так і з України. Пане міністре, дякую за розуміння. Єдине, я не говорив про Deutsche Bahn, я в цілому, тобто не тільки Deutsche Bahn, а в цілому консалтинг весь. Навіть якщо це всередині там Ernst & Young чи які будь-які інші компанії, які знаходяться в Україні і в яких працюють наші компанії. Я все ж таки вважаю, що в Укрзалізниці на сьогоднішній день достатньо кваліфікованих спеціалістів. І в правлінні, і в наглядових радах вони отримують високі заробітні плати, тому от просив би звернути на це увагу. Ну, це операційне питання Укрзалізниці, але ще повторюсь, він скасовується. Це тендер, єдине, що буде проводити, це в рамках щорічних аудитів, ну це зрозуміло, бо публічна компанія, публічна, але це інше питання. Добре, дякую. Дякую. У когось ще буде запитання про... Юрій Юрійович, да. Бондарєв, якщо можна. Да, конечно, Бондарєв. Да, да, дякую. У мене запитання до пана міністра стосовно того, що лунали деякі ідеї, я зараз не можу пригадати чітко, де я про це читав, ваше, про те, що треба підвищувати вартість перевезення на залізниці. І чи залишилась у вас така позиція, чи вона змінилася, і чи має відображення в цьому документі, який ми зараз розглядаємо. Питання в чому? Що сьогодні ми розуміємо, що собівартість українського продукту треба зменшувати. І підвищення вартості перевезень, а також тут же і питання, яке ми будемо пізніше розглядати, це портові збори. Так? Треба розуміти, що, на жаль, погодні умови, вони не сприяють сьогодні аграріям, і собівартість продукту буде збільшуватись у зв'язку з тим, що кількість цього продукту буде зменшуватись, тому що врожайність в цьому році, на жаль, вже такі розрахунки є, що буде вдвічі менше, аніж в минулому. Тому в мене є таке питання. Чи є у вас позиція з приводу зменшення вартості перевезення для промисловості, а також аграрії? А також, чи є у вас бачення зменшення портових зборів і інших витрат для перевезників по транспортуванню продукції? Дякую. Дякую за запитання. У мене, колеги, будуть, до речі, питання. Якщо ми хочемо, ну, не по програмі діяльності, ми, звісно, що готові. Я, ну, думаю, що варто буде ще розглянути там додаткові якісь не в рамках, власне, підготовки програми діяльності уряду. Але, звісно, що відповім. Ну, по-перше, якщо говорити саме про аграрну продукцію, знаєте, ринок дуже цікаво працює. Більше продукції, ціна на продукцію падає. Коли менше продукція, менше врожайність, продукція дефіцитна і на нього вартість зростає, його менше на ринку. Тому, власне, воно там, ця формула не так дуже просто працює, тому ринок завжди коригує умови.
Це по-перше. По-друге, треба враховувати також і ту ситуацію, що Укрзалізниця і так і збитковою. Якщо ми бачили у березні місяці спадіння грузообороту на 7%, по квітню місяці орієнтовно 12%. І зараз теж там терміново, це першочергова задача для там, нового керівництва, працювати з вантажовідправниками, щоб повертати той грузопотік, який має забезпечити там, утримання там, операційної діяльності Укрзалізниці. То про зменшення тарифів мова йти не може. І навіть навпаки, ми говоримо про зближення тарифів тим самим, наприклад, ГМК по руді. І вже розпочали цей важкий довготривалий діалог, і маємо певні там позитивні відгуки, але з розумінням того, що теж мають бути там, щоб вони бачили, що тоді Укрзалізниця там більш дієво працює, краще забезпечує без будь-яких там корупційних проявів. Власне, це все залізничне сполучення, обслуговує рухомий склад і решта питань. А про зменшення не може бути мови наразі, тому що ми розуміємо, що цей рік буде, на жаль, прогнозовано збитковим. І якщо ми ще зменшимо тарифну політику, ну, то власне збитки будуть суттєво зростати. А це власне може взагалі зупинити Укрзалізницю, якщо ми таке допустимо. А зупинка Укрзалізниці це точно не сприятиме покращенню експортних операцій. Вибачте, Владислав Анатолійович, одна тільки теза. Дивіться, що буде з цінами на світових ринках? Це друге питання. Але ми сьогодні бачимо, вже на 7% впало виробництво в Україні. Ми очікуємо надалі падіння. І собівартість буде зростати, тому що працюючих підприємств і в них тягарі, тому що треба утримувати людей, які сьогодні не працюють, не дають додаткову продукцію. А ви спробуєте ще зараз дискутувати по поводу підвищення. Держава – це державне підприємство насамперед. Держава повинна зараз цей період, півтора-два роки, цьому і наступному році, зробити все для підтримки виробництва, для підтримки виробників. І це робити, на жаль, за державний власний кошт. Ми всі з вами є власниками цієї компанії «Укрзалізниці». І ми хотіли би, буде вона збитковою чи прибутковою, це друга річ. Перше питання, щоб вона, ця компанія, надавала можливість для розвитку економіки в цілому. Тому я так вважаю, що ви як міністр повинні відстоювати інтереси суспільства і загальнодержавницьку позицію займати. А ви зараз відстоюєте інтереси тільки компанії. Ці компанії вже тричі змінювалися керівництво. І я впевнений, що вони зацікавлені, можливо, в прибутковості, тому що вони отримують певний дивіденд із цього у вигляді якихось збільшення заробітних плат за рахунок там премій і чогось ще. А люди, громадяни, чекають від нас розвитку цієї компанії для того, щоб розвивався і бізнес. І в цій ситуації треба зменшувати витрати людей, які щось виробляють і залишаються в бізнесі. Дякую. Питання тарифів я одноосібно не вирішую, і міністерство теж його не вирішує, не дивлячись на те, що у нас є тарифна комісія. А питання дотації, ну це взагалі, якщо ми готові говорити за цю модель, це має бути на рівні підтримки бюджету. Якщо комітет ваш та бюджетний готові підтримати такі пропозиції, ми підготуємо, але це може бути тільки такий спосіб. Але легше інакше працювати. Є у нас передбачені, тому що не помиляюсь, 500 мільйонів чи 2 мільярди гривень дотацій для підприємств в сфері АПК. Власне, через такий спосіб їх дотують, їх підтримують там, і вони вже зможуть тоді це виплачувати. Більше того, стосовно державна компанія, абсолютно згоден, але 90% дивідендів, ви пам'ятаєте, в минулому році всі сплатилися знову ж таки до бюджету. Тобто вони йдуть до бюджету, і це таке замкнуте коло. Потім з бюджету вже можна фінансувати там якісь програми, і знову ж таки у вигляді там субсидій це повертати, віддавати там агропромисловому комплексу або там іншим підприємствам різних галузей. Дякую, Олександрович. Сергій Васильович Вагера руку піднімав, да? Будь ласка. Да, так, Юрій Григорович. І дуже дякую за можливість долучитися до засідання комітету. І зараз хочу звернутися до вас, Владислав Артурович. Бо оця позиція міністерства про
підвищення тарифів – це взагалі дуже сумна річ. Навряд чи вам доповідали про ситуацію, яка виникла на поло електрички за маршрутом Покровськ-Авдіївка-Покровськ. Існування важливе для безперебойної роботи Авдіївського коксохімічного заводу. Є такий завод. Нагадую, містоутворювальне підприємство, від функціонування якого залежить життя всієї Авдіївки. Як відомо, місто знаходиться на лінії розмежування, що зумовило працевлаштування на ККЗ людей, які проживають на значній відстані від підприємств. Що робиться зараз? Міністерство інфраструктури дозволило користування електрички, але врахувало космічну вартість перевезення. Майже 90 тисяч гривень за один рейс в обидва боки. А до карантину дохід від проїзду становив лише 6 тисяч гривень. Чуєте, яка різниця? 90 тисяч і 6. Виникає питання, Укрзалізниці захотілося заробити на карантині, використовуючи адміністративні важелі, чи не так? Нагадую, йдеться про преференцове місто, містоутворювальне підприємство, основу місцевих платників податків. Прошу міністерство втрутитися в цю ситуацію. Питання дуже болюче і термінове. Я можу сподіватися на розв'язання проблем максимум на наступному тижні, адже часу чекати людей вже нема. Дуже важливе питання. Я вже не піднімаю питання про портові збори і так далі. Це друге питання. От зараз про електричку, будь ласка, посмотрите на це питання. А, дивіться, пан Абрамович хоче цю ситуацію зараз, як розкажуть, тоді показали якісь уривки там інформації, якщо можна, він прокоментує, він же навіть знає, що це. Пане Іра, да, дякую за запитання, слушне, і чи зауваження слушне. Зараз над ним працюємо, сьогодні ми ще його знову ж таки отримали, але провів спілкування з керівництвом Укрзалізниці, що кажуть, дійсно, Мінінфраструктури погоджувала відповідний маршрут, да, але ми не погоджуємо вартість, тому що це питання господарської діяльності відповідного підприємства, АТУЗ. Да? АТУЗ сьогодні в розмові сказав, що вони дійсно встановили тариф на рівні собівартості процесу. Можливо, але вони додатково його проаналізують, і безперечно того, що ми чуємо від вас, вартість висока. Інше питання, що вони, от АТОЗ, готові на найближче засідання правління винести окремо це питання і своїм власним адміністративним ресурсом спробувати зменшити відповідну вартість, ну, тобто, будемо казати, піти на свій збиток, розуміючи це. Те, що вони мені пообіцяли годину тому. Вони винесуть це питання на найближче засідання правління. Оперативно. Я почув про підтримку аграріїв, але ж така точкована підтримка завжди приводила до корупційних складових. Да, там, що знов Касюка будемо підтримувати? А що робити з ринком енергетики? Якщо ви зараз підвищите транспортування угля, ви знаєте, що ми зараз напередодні знов-таки віерного відключення. Тому що людей нема грошей, щоб сплачувати за електроенергію. Держава надаває відповідні відстрочки, але ж енергетики не отримують в певному обсязі обігових коштів. І сьогодні ще є багато отраслей промисловості і економічних секторів, які потерпають і ждуть допомоги від держави. Тому я вас дуже прошу, проаналізуйте ще раз ситуацію з тарифами. Сьогодні в світі нема країн, які це роблять. Підвищують податки, підвищують ціни на послуги від державних установ чи підприємств. Проаналізуйте цю ситуацію, яка є в Європі і Сполучених Штатах. Дякую вам. Дякую. Проаналізуємо. Поруді підвищення йде, по вугіллю мови не ведеться поки, тому це буде точкове підвищення, тому що руда якраз наразі великій кількості їде, експортується, тому що металургійні комбінати переорієнтувалися більше, власне, ГМК працюють на вивіз руди, і у них там гарна маржинальність, тому там не можна казати про те, що для них це буде там збитково, і воно в структурі витрат на продукцію, воно складає несуттєві
зростання буде там майже 1,5%, якщо не помиляти. Загалом проаналізуємо і ще раз повторюся, якщо буде підтримка теж власне політична, будемо вдячні, ми готові і зменшувати тарифи, пропонувати це «Укрзалізниця», але ми маємо знайти тоді ресурс, за рахунок якого це можна зробити. Це може бути тільки державна підтримка на рівні і дотації з бюджету. Якщо так, до такої моделі проходимо, то звісно ж можна буде підтримувати абсолютно різні там сектори там, без винятку. Така модель зараз існує в усьому світі. Це треба робити. Ще будуть запитання? Да. Якщо запитань по цьому блоку немає, пропоную тоді далі рухатися. Я так бачу, фактично на підході авіаційний транспорт, тут буде уваження. Якщо не заперечуєте, продовжу тоді. Да, будь ласка, продовжу. По авіаційному транспорту, там де від комітету до нас надійшли зауваження стосовно того, що було державне замовлення літаків в державному підприємстві «Антонов». Сьогодні мав честь разом з президентом зустрічати нас найбільший вантажний літак «Мрія», і якраз в тому числі це проговорювали. Ви знаєте, що є ідея стосовно створення національного перевізника, і в межах нього всі внутрішні авіаперевезення мають виконуватися за рахунок літаків «Антонов». Спільно з «Оборонпромом», з «Антоновом» власне опрацьовується, за яким графіком, коли вони зможуть це все виготовляти, чи передавати вже діючі літаки, які використовуються. Тому ми це будемо обов'язково до стратегії долучаємо. Більше тут питання по лінії економічного розвитку та промисловості Мінекономіки, але по суті ми це підтримуємо і теж до себе включаємо. По авіації там більше зауважень від комітету пропозицій не надходило до нас. Якщо дозволити, далі роді у нас безпека на транспорті. Олександр, я вибачаюсь, давайте, якщо можна, є питання по. Так. Є такий пункт про зменшення відрахування для державних підприємств, зокрема Бориспіль, аеропорт Львів. Я знаю, що наступного тижня має бути подача декларації цими державними підприємствами, а протягом травня місяця має бути відрахунок. Це перше питання. Коли можна очікувати розгляд цього питання, зменшення відрахування на Кабінеті міністрів, адже наші підприємства будуть просто поставлені на коліна, ну і ви знаєте цю проблему. Це перше питання. Да, Микола Романович, дякую за запитання. Я вам скажу чесно, ну один з небагатьох, мовріді, б'ють за те, щоб підприємства зменшили відсоток підрахування. З одного боку, зрозуміло, що це зменшує надходження до бюджету там, по підтримці якихось соціальних програм, але у нас, особливо по авіації, це дуже чутлива історія, тому що інерційно ще в першому кварталі у них були доходи і є прибуток, а друг, зрозуміло, що другий квартал це повністю дуже збитковий, тому що фактично весь фонд оплати праці, всі витрати і майже нульові надходження. Тому, власне, і підняв питання, щоб переглянули відсоток підрахування, щоб в подальшому не довелося, знову ж таки, шукати ресурси для фінансування. На засіданні уряду вчора якраз доручення було прем'єр-міністра, щоб до п'ятниці Міністерство економіки і фінансів, зараз будемо якраз теж з них запитувати стосовно цих пропорцій відрахувань, тому що десь вони там хотіли збільшити, наприклад, для «Нафтогазу», тому що там якісь великі прибутки. А по авіації ми будемо, звісно, вимагати, щоб це там ну, не більше, ніж 50% було сплачено дивідендів, а краще навіть завтра відсотково зробити там 70% лишити за підприємством, інакше наступне там літо буде доволі важко їм пройти. Скажіть, будь ласка, чи є відслідковування, що відбувається з, не з ринком авіаперевезень, зважаючи на те, що ряд країн вже з літа починають відкривати своє небо? Чи йде моніторинг і чи є якісь бачення, коли ми можемо відкрити ті чи інші рейси з наших аеропортів? Це дуже, значить, болюче. Знаю, що навіть у вас навіть на розгляді є питання. Тих, де по деяких аеропортах з липня місяця є можливість розгляду нових рейсів, і навіть ряд компаній в наших аеропортах готові прописати свої літаки. По новим рейсам дійсно є заявки від там, великих компаній, перевізників, лоукостерів в першу чергу, бо вони
я думаю, розуміють і прогнозують ситуацію, що нашим перевізникам, на жаль, буде трохи важче через дефіцит дешевих ресурсів там одразу там забезпечити багато напрямків, і вони, звісно, що будуть цим користуватися. Власне, чому було б добре, якщо був би національний перевізник з підтримкою, власне, державною. Стосовно прогнозів, то я думаю, що це буде поетапне відкриття, тому що зараз, якщо брати навіть європейські країни, то на червень місяць попередньо прогнозують там поновлення якихось авіарейсів Німеччина, інші країни ще зачинені. Найбільш популярні напрямки для України Туреччина і Єгипет зачинені. Тобто повітряні брами більшості країн, куди літали українці, вони зачинені для регулярного авіасполучення пасажирського. Тому фактично, навіть якщо ми готові, бо ми бачимо, що нас краще об'єктивно проходимо ми цей коронавірус і пандемію, то банально просто не буде куди летіти, бо там іноземних громадян немає. Тому з червня ми орієнтуємося на те, щоб розпочати з внутрішньої авіації, щоб літаки летали, тому що там є інша проблема теж, про яку ми з авіаперевізниками говоримо. Вони не можуть не літати, бо якщо не здійснюється авіаперевезення, то тоді втрачають кваліфікацію пілоти, і тоді вони вимушені будуть йти на перекваліфікацію, переатестацію, це ще якийсь час, і тоді взагалі ще там ще на місяці три зупиняється ця українська авіація, чого допускати не можна. Ну і будемо, звісно, що напрацьовувати ті країни, з якими буде відкрите, і вони будуть приймати іноземних громадян, ну і українців, тому, звісно, що будемо з ними відкривати одразу авіарейси, тому що нам чим раніше, тим краще відкриватися. Зрозуміло, що в нас така є різний конфлікт, знаєте, діалог там з Міністерством охорони здоров'я, бо вони вважають, що краще дочинитися і в повній ізоляції бути. Ну, але ми розуміємо, що економіка, особливо авіація, вона сильно страждає кожного дня постою. Достав Турич, хотів уточнити, чи правильно розумію, якщо будуть деякі країни готові до авіаперевезень з Україною, то Україна може дозволити відкрити ті рейси в ці країни, навіть влітку місяці, наприклад, в липні місяці. Чи правильно, саме чи так, правильно я розумію? Саме так. До нас звертаються і зараз теж вітати, але фактично, ну я ж повторюсь, у нас тільки це спеціальні рейси виконуються, коли ми забираємо українців до України, причому в останні часи ви бачите, поки там питання обсервації вирішувалось і не дотримувалось і ми призупинили там в останні кілька тижнів, зараз будемо тільки поновлювати це додатком Дія і буде самоізоляція контрольована. І всі виїзні рейси це тільки вивезення іноземних громадян і там, громадян з ПМЖ. Дякую. Юрій Григорович, в мене є питання, якщо можна. Як про мене? Будь ласка. Я хотіла спитати, я давала запит на Міністерство економіки, отримала лист по державних підприємствах, я з вами потім поділюсь. Фактично, фінансові плани більшості державних підприємств на 2020 рік не затверджені. Зараз уже, ну, рахуйте, кінець квітня. У мене таке питання, я так розумію, що це стосується всіх підприємств Міністерства, в координації Міністерства інфраструктури. Як взагалі ми дожились до такого, що квітень місяць фінансові плани не затверджені, і як взагалі ці підприємства будуть робити ті капітальні видатки, які потрібні для того, щоб а, запустити економіку, і б, підтримати їм штани. Я вже не кажу про створення робочих місць. Це питання було до пана міністра. Доброго дня, Юлія. Ну, не всі підприємства, насправді фінплани у нас майже всі уроджені, крім Укрзалізниці, тому що там, власне, враховуючи вже ті нові координати, які ми отримали через коронавірус, треба фінплан перепитати, в тому числі там зменшення там дуже великої кількості витрат. Те ж саме стосується і Бориспіля, тому що ті прогнозні речі, які у них були раніше, там і фонд оплати праці зростаючи і так далі, ми все це порізали. І вони переглядають для того, щоб їм зараз державний банк, Приватбанк дали кредит на поповнення обігових коштів, щоб вони могли там до серпня місяця, так, здається, у нас протриматися на плаву без якихось там додаткових державних підтримки там програми. То коли ми очікуємо, що ці фінансові плани все ж таки будуть затверджені? Я думаю, що Бориспіль об'єктивно наступний тиждень, ми все там підготували, входили, ми чекаємо від їх наглядової ради, бо вони мають затверджувати, обіцяли до кінця цього тижня, ну і будемо вже тоді
засилати і швиденько це все положити. Це в наших інтересах, звісно. В Укрзалізниці, я думаю, що десь через тиждень, бо там ще вони дорізають, де можна максимально оптимізуватися, враховуючи, ще раз кажу, реалії сьогодення.